Двоє депортованих, чоловік та жінка з Дніпрородного, яких окупанти видворили з пункту пропуску у Василівці, дістали з Запоріжжя. Про це Суспільному повідомив координатор Запорізького хабу для переселенців Олексій Савицький. Вчора прибули люди, які одразу, тільки з'явилась про них інформація, одразу поліція патрульна їх супроводила до нас до хабу. Люди приходили з якимось пакетом, але без речей, власні речі залишились на там тимчасово окупованій, тобто їх просто видворили з тієї території. Цими людьми, які прибувають зараз депортовані, з ними працюють відповідні відомства, і таким чином, а далі люди вже вирішують саме, куди вони хочуть розселитися або вони хочуть поїхати далі. За словами Олексія Савицького, за останні три тижні до хабу прибуло 5 депортованих з тимчасово окупованих територій. Доля ще 5, яких депортували 14 січня, досі невідома. Не всі про кого кажуть, що вони їх депортували, усі доїжджають до нас. Тобто можуть сказати, що депортували, але наразі їх доля невідома.